В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Одеські лікарі записали відеозвернення до влади про те, що їх медустанова абсолютно не готова до прийому хворих на коронавірус. В одеських міських медзакладах тривожна ситуація з апаратами штучної вентиляції легенів. Морська охорона Державної прикордонної служби України ввела посилені заходи щодо запобігання поширення COVID-19. Кабінет міністрів України під час засідання в середу 1 квітня прийняв рішення посилити карантин в Україні через зростання кількості хворих коронавірусом. За рішенням Кабміну посилені карантинні заходи введені до 24 квітня на всій території України. Про це повідомили в прес-службі уряду. Таким чином, він тепер в Україні буде заборонено. Перебування в громадських місцях без одягненої маски або респіратора. Переміщення групою з більш ніж двох осіб, крім випадків службової необхідності і супроводу дітей. Перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16 років, без супроводу дорослих. Відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових і прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин, однією особою і в разі службової необхідності. Відвідування спортивних і дитячих майданчиків, проведення всіх масових заходів, в яких бере участь понад 10 чоловік, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади і органів місцевого самоврядування тощо. Станом на 10 годину 1 квітня в Одеській області підтверджені 12 випадків інфікування коронавірусом. Всі пацієнти перебувають під медичним наглядом, в тому числі, які перебувають на самоізоляції вдома. Забезпечується виявлення, обстеження та контроль стану здоров'я контактних осіб. За минулу добу виявлена одна хвора. Діагноз підтвердили у жительки села Усатово 1965 року народження. За словами хворої, вона за кордон не виїжджала і з хворими коронавірусною інфекцією не контактувала. Зараз на COVID-19 перевіряють чоловіка жінки. Лікарі Одеської лікарні записали відеозвернення до влади про те, що медзаклад абсолютно не готов до прийому хворих коронавірусом. Ролик опублікувала одеський лікар на своїй сторінці Facebook. У відеозверненні частина колективу відділення анестезіології звинуватили місцевих чиновників в тому, що ті брехали, коли рапортували наверх про готовність клініки прийняти першу хвилю хворих. Лікарі побачили повідомлення в ЗМІ про те, що лікарня готова прийняти 300 інфекційних ліжок з можливістю розгорнути додатково 20. Медзаклад має 6 місць відділення інтенсивної терапії, 10 апаратів ШВЛ, 19 анестезіологів і 13 лікарів. Однак медики не змогли змиритися з цією брехнею і розповіли, як дійсно йдуть справи в лікарні. Ми хочемо сказати реальну картину, яка відбувається у нас. Перше, ми врачі-анестезіологи, і от зараз можемо сказати про своє відділення. У нас зараз реально працюють 6 врачів-анестезіологів. По факту, то, що у нас повинно бути заповнено, просто наші ставки, їх 12. Але реально у нас зараз працюють в лікарні 6 врачів. Что касается сестер, на сегодняшний день реально у нас осталось 4 медсестры. Что касается санитарок, у нас осталось тоже 2. Как оказывать помощь инфекционным больным, это просто остается вопросом в никуда. Також лікарі відзначили, що у них, як і раніше, немає протоколу, як їм проводити лікування хворих, які надійшли. Адже не всі відразу потрапляють в реанімацію. Їх потрібно буде починати чимось лікувати. Однак, як це робити з такою кількістю медперсоналу і майже з відсутністю медичного обладнання і препаратів, питання залишається відкритим. Із тих 10 апаратів, о яких пишеться, у нас є реально 5. Значить, в отделении 5 аппаратов, значит, и 3 из которых были у нас до коронавируса и до всех этих дел, мы на них работали, естественно, не очень новые, но достаточно приличные аппараты. Я думаю, что что-то мы на них сможем кому-то оказать какую-то помощь. И мы нам прислали наши благотворители, это не сделано никакой администрацией, это сделали благотворители, фонд монстров, 2 еще аппарата дыхательных. Вот у нас всего 5, это реальность.
За словами медиків, їм привезли 1000 респіраторних масок, які по протоколу вони повинні міняти кожні 2-4 години, рукавички і 100 захисних костюмів, яких в разі хвилі хворих вистачить на 4 дні. Лікарі наголошують на тому, що на даний момент їм допомагають благодійники, а ніяк не влада міста, яка тільки рапортує про свої нібито дії. Крім того, напередодні антикризовий штаб опублікував копію цікавого документа, який отримали лікарі. В телефонограмі медикам йдеться про недопустимість публічно розповідати про умови, в яких вони змушені працювати. Тільки 40% апаратів штучної вентиляції легенів одеських медустанов перебувають в справному стані, готові до експлуатації у випадку масового надходження хворих коронавірусом. Таку заяву зробила на своїй сторінці Facebook депутат Одеської міськради Ольга Квасницька. На її думку, міська система охорони здоров'я і керівництво міста демонструють повну неспроможність, а їх звіти не відповідають дійсності. Думку депутата поділяють і волонтери. Депутат Одеської міськради Ольга Квасніцька на своїй сторінці Facebook виступила зі зверненням до жителів міста, керівництва міського департаменту охорони здоров'я та міської влади, де поінформувала про свої підрахунки реально справних і діючих в медичних установах Одеси апаратів штучної вентиляції легенів. За її даними, заснованими на відповідь з міського департаменту охорони здоров'я, в міських медустановах всього їх 64. Однак, при реальному розкладі картини, 4 з них в пологових будинках, 7 встановлених в лікарнях і також пологових будинках не працюють або вимагають ремонту, і тільки 40% апаратів служать менше 5 років. Серед них є і довгожителі. 39-річний апарат штучної вентиляції легенів, який знаходиться в другому пологовому будинку. Офіційно повідомляється про 45 концентраторів, 2 з яких не працюють. Но что меня возмущает больше всего? На сегодняшний день опорной признана инфекционная больница. По данным, которые я сегодня только что увидела в ФБ, медики сказали следующее, что у них в наличии только 5 аппаратов искусственной вентиляции легких. Таким образом, 2 аппарата подаренных. Таким образом, я хочу задать вопрос. По нашей информации, официальной информации департамента, у нас 11. Где остальные аппараты и кто говорит неправду? Следующее, 8-я. Больница признана опорной как резервной, и в этом списке она абсолютно отсутствует. То есть в этой больнице нет аппаратов ИВЛ. Сейчас я просто обращаюсь к руководству города, к мэру в первую очередь, для того, чтобы он реально разобрался с картиной на сегодняшний день. Скажите честно, сколько в наличии ИВЛов, сколько, какое оборудование еще необходимо? Какие расходные материалы к ним нужны? Обратитесь с реальным списком. Есть люди, которые хотят и могут вам помогать. Это касается жизни и здоровья каждого одессита. Начните думать о людях, а не о схемах, не о статистике, а о здоровье каждого, кто платит налоги и честно делает свою работу. Під постом депутата свій коментар залишила голова благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова. Цитую. В інфекційній до початку цього трешу було 9 ЧВЛ, 2 ще встановили донори, ще 5 замовлені містом, але час прибуття невідомо. У водниках було 6, ми встановили ще 4, сьогодні ще буде 2. Кінець цитати. Схоже, що на сьогодні тягар реальної протидії епідемії повністю лежить на плечах громадянського суспільства. І тут стає питання, верхи справді не можуть або не хочуть. Комунальне підприємство ЖКС «Черемушки» на своїй сторінці у Фейсбук зробило оголошення про те, що на території району активізувалися так звані дезінфектори-аферисти. У повідомленні сказано, що по квартирах стали ходити аферисти та збирати гроші нібито на кошти для дезінфекції. Комунальники наголошують, що всі дезінфекційні заходи, які проводять працівники ЖКС, не вимагають ніяких додаткових платежів, крім своєчасної оплати послуг СДПТ. Комунальники попереджають всіх і просять розповісти про аферистів близьким та друзям, а особливо довірливим пенсіонерам, які не мають доступу до інтернету. На 15-й станції Великого Фонтану поблизу пляжу «Золотий берег» під час карантину з'явилося 2 нових МАФи. Як пише сайт «Одеське життя» про те, що там йде будівництво, каже пісок, який використовували для кладки плитки. На будівлях немає слідів деформації від вологи і морського повітря. На місці біля одного з МАФів знаходилися робітники, які упорядковували прилеглу територію. Поки невідома назва закладів і для чого вони побудовані. Ніяких табличок, інформаційних бордів або стендів поруч немає.
Під Одесою загинули молоді люди, які рятували лисенят. На березі Хаджибеївського лиману в селі Алтестово сталася велика трагедія. Через обвал ґрунту загинули молоді люди. Вони намагалися врятувати свою собаку, яка зникла в лисячій норі. Як поділилася волонтер групи Safe Fox Марія Сабурова, хлопці гуляли за містом зі своєю собакою, яка зірвалася і погнала лисицю. Хлопці зрозуміли, що лисиця повела собаку від нори, де були маленькі лисенята. Хлопці винули з нори лисенят, які вижили, та вночі повезли волонтерам, поїхали далі продовжувати розкопки і шукати лисицю маму і собаку. Судячи з фото, яке опублікував в інстаграм господар собаки, вони розуміли всю ступінь небезпеки і діяли цілком професійно. Вони зміцнили тунель дерев'яними балками і аркою, однак глиняний звіт обвалився. Молоді хлопці загинули. В рамках виробництва справу завели згідно зі статтею 115 «Умисне вбивство» з позначкою «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України. Одеську експедиційну групу відмовляються приймати в портах, її команда змушена йти, куди вистачить палива. Одеські мандрівники вирішили в другу свою експедицію від берегів Хорватії на яхті. Плануючи, перетинаючи безкраї морські простори, заходячи в міста по шляху проходження, вивчати культурні і історичні цінності цих місцевостей і повернутися до Одеси. Однак одна за одним держава відмовляється приймати судно з українцями. Нас прийняли на острові Млет, не поставили штампи і дозволили вихід, але з однією умовою. Ми повинні були перебувати в територіальних водах. Ми змушені будемо кудись причалити, так як буде змінюватися погода і нам потрібно буде перечекати, повідомляє член екіпажу. Однак куди причалить група, це ще невідомо. Морська охорона Державної прикордонної служби України під час патрулювання зони відповідальності опитує капітанів суден, що знаходяться у виключній економічній та прилеглій зоні України, про стан здоров'я екіпажу. У зв'язку із введеними тимчасовими обмеженнями в перетинанні державного кордону, спрямованими на запобігання поширення на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, морська охорона опитує капітанів суден, щоб вчасно виявити хворих серед членів екіпажів суден закордонного спрямування та забезпечувати належне проведення всіх необхідних карантинних заходів перед прибуттям судів в порти України. Особлива увага приділяється суднам, що прямують в порти України за кордону або які підходили до інших суден, які слідують з районів масового спалаху захворювання на COVID-19. Упродовж тижня морські прикордонники опитали членів екіпажів 27 таких суден та плавзасобів, з яких 22 судна також оглянули. При цьому оглядові групи та самі члени екіпажів суден закордонного спрямування дотримувалися заходів безпеки та правил карантину. Капітани суден закордонного прямування надзвичайно сумлінно і свідомо дотримуються введених обмежень, чого не можна сказати про власників і користувачів маломірних плавзасобів, які в основному не усвідомлюють важливості впроваджених заходів, спрямованих на запобігання поширенню інфекції. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадую, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 2 квітня в Одесі змінна хмарність, без опадів, вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 1-2 тепла, в день 8-9 градусів тепла.